Це мій перший корсет. Його ми робили 4 роки тому. Раніше ми робили в рік по 2 корсети. Зараз я корсетів не ношу, бо то, що мені це, можна сказати, не можна. В мене вже більше 50 градусів викривлений хребет. Якщо я зараз його надіну, то в мене тільки ще гірше викривить. Ангеліні Санчишин, 13 років, дівчина з багатодітної сім'ї, має 2 братів та 5 сестер. У травні 2020 року в Ангеліни виявили вроджене захворювання мозку. Через хворобу почав викривлятися хребет. Не падати духом, каже Ангеліна, їй допомагає родина та друзі. Однокласники в мене дуже веселі і всі дружні, але про то вони мені не нагадують, слава Богу. Бо я щось не дуже люблю говорити про те, що в мене сколіоз або щось таке. Ну, бо це от знаєте як, типу, таке життя, що ти якась трохи не така. Ангеліна каже, раніше любила малювати, картини передавала на фронт. Потім рука дівчини перестала функціонувати, малювати стало складно. А подобається тим, що ну, це цікаво, завжди час займає, ніколи не скучно, коли малюєш. Про родину Ангеліни Суспільне розповідало торік. Тоді багатодітна мама Надія Семчишин показала, як справляється із господарством, поки чоловік та син захищають Україну. Батько сім'ї Ростислав Семчишин воює із 2014 року, пішов на передову добровольцем. Чоловік військовослужбовець 67-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. На службі отримав травму хребта. Зараз Ростислав у відпустці і намагається зібрати гроші для лікування дочки. Люблю, коли тато приїжджає в відпустку. З ним прийти, отак от погуляти по саду, дуже люблю таке, поспілкуватися. Вона на позитиві, вона як і я, намагається, вона болить, то треба триматися, треба не випускати головне рук і не втрачати надію. Вона на позитиві, це мене тішить, тому що вона не панікує. За 4 роки Ангеліна перенесла 3 операції. Її нам прооперували перший раз в Ужгороді. Слава Богу, вона після того стала на ножки. Її опять же ж оперували в Ужгороді, фіксований спинний мозок. І знову ж почало. А третій раз, отого було, от тому році робили операцію, в неї було, відняло праву руку, почало її паралізувати знову. То її вже оперували в Львові. Але в Львові попереджали, бо в неї цей сколіоз сильний там. У грудні цього року на дівчину очікує ще одна операція, аби вирівняти хребет. Зараз її грудний відділ викривлений на 45 градусів, а поперековий на 59, розповідає Ангеліна. Наприклад, лягти мені на рівну поверхню я не можу, бо відчуваю те, що в мене горбок, і я лягаю не на спину, а іменно на той горбок. З корсетом, ви знаєте, ти його носиш, воно вже там все вирівнялось начебто, ти його тільки не зняла, і десь через півгодини, через день воно вже все назад таке, як було. Корсет, це, можна сказати, воно вирівнює на пару годин, поки ти його не знімеш. Якщо буде операція, то я після того буду ходити рівно і зможу жити спокійно. Оце от моє найбільше налаштування. Така операція коштує 450 тисяч гривень, розповідає мама Ангеліни. Каже, таких грошей сім'я не має. Це буде не просто операція на сколіоз. Це буде досить сильно складна операція, від якої буде залежати все подальше її життя, її розвиток. То як вона буде ходити, то воно їй може дати і на розмову, і на рухи, на все. І нам сказав лікар, що ми мусимо зробити до кінця грудня, через те, що в неї сама по собі хвороба, то її так викривляє цей сколіоз. Бо якби був сам сколіоз, то він би так скоро її не прогресував. Бо він в неї дуже-дуже скоро прогресує. Нам треба 450 тисяч на операцію. Кожна гривня, 2 гривні, 5 гривень, 10 гривень – це дуже велика перемога для виздоровлення нашої донечки. Вона на такому великому позитиві, вона така в нас крепка, морально сильно така вона, дуже, вона так тримається. Я бачу по ній, коли вона от сама, і там вона в подушку може плакати, щоб ніхто не бачив. Я так не можу сильно вже триматися. Я знаю, що я маю бути сильна, я знаю, що я плачу, щоб ніхто не бачив. Прооперувати Ангеліну мають 9 грудня у Стрию. За словами Ростислава Сенчишина, поки що родині вдалося зібрати 200 тисяч гривень. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.